Жінка, що випромінює світло любові і доброти. Щоранку вона поспішає до своїх дітей. Вихованці Чернігівського навчально-реабілітаційного центру номер 2 і педагогічний колектив – це її друга родина, а весь заклад – другий рідний дім. Директорку центру Регіну Гусак очікують тут з нетерпінням і радістю. Доброго дня, дітки! Доброго дня! Усмішка щира, відкрита особливої дитини, яка не може нещиро щось робити, вона вартує дуже багато. Коли тобі посміхаються, наприклад, говорять, що ти гарно виглядаєш, що ти найкращий директор, то ти, ну дійсно, ти маєш сьогодні зробити в два рази більше, ніж ти запланував. Вона встигає все, адже її підтримує велика команда. До неї належать багато друзів, в числі яких і діти, учні цього навчально-реабілітаційного центру. Тому це вже велика родина, до якої долучаються і благодійники. З часом заклад став центром розвитку благодійної діяльності, вважає Регіна Гусак. Колись, коли я тільки розпочинала свою тут професійну діяльність, мені говорили, ну, що толку вкладати в цей навчальний заклад, якщо звідси випускаються діти, потім вони не можуть працювати, не платять податки і так далі, і так далі. Але я дивлюсь, що світ змінюється, і навіть ті люди, які так говорили, вони вже допомагають нашому закладу теж, тому що вони бачать, що ці діти, вони дійсно, вони можуть і вони хочуть працювати, реалізовувати себе в цьому житті. Тут усе зроблено задля безпеки і комфорту вихованців. Замінили меблі, вікна на енергозберігаючі, зробили капітальний ремонт санвузлів на першому поверсі. Тепер вони архітектурно доступні для дітей на інвалідних візках. 4 класи працюють за програмою НУШ і повністю оснащені комп'ютерним і дидактичним матеріалом. Є у центрі столярна майстерня, а спортзал тепер з новим реабілітаційним обладнанням. За кошти міського бюджету. І всі ремонтні роботи, і оплата технічного персоналу нашого навчального закладу, і навіть оплата годин тим педагогам, які працюють з нашими учнями на індивідуальній формі навчання. З приходом Регіни Гусак у центр тут повністю змінилася не лише система організації навчання і реабілітації учнів. Заклад повністю став орієнтованим на особистість дитини. Для вихованців тут організовують багато цікавих проєктів. Флешмоби, загальноміські заходи, концерти відбуваються і за їх участі. Гурт «Щастя є» – фіналіст обласного конкурсу «Чернігів The Best». Підопічні центру – учасники арт-проєкту «Фешн-скарбниця» і навіть церемонії вручення «Оскар». Вся наша діяльність нашого центру, вона направлена в першу чергу на те, щоб ці діти успішно соціалізувалися в суспільстві. І коли ми дивимося на цих особливих дітей, да, на їх посмішки щирі, на те, як вони викладаються, коли танцюють, вишивають, роблять щось в столярній майстерні, ми розуміємо, що можна бути щасливим за будь-яких обставин. Є й успішні історії вихованців. Так, у Чернігівському ліцеї залізничного транспорту відкрита спеціальність «Озеленювач». Тут навчаються випускники центру з перспективою працювати в майбутньому на підприємстві «Зеленбуд». Такий факт піклування про долю особливих дітей вперше в історії Чернігівщини. Намагаюся зробити життя дітей з особливими потребами, їх родин яскравим, щасливим. Намагаюся завжди їм дати зрозуміти, що дитина з особливими потребами – це не вирок. І можна абсолютно знайти своє місце потрібне в цьому суспільстві, бути потрібним нашому місту. Діти дуже люблять нашого директора. Чому? Це видно з того, що коли вона заходить у заклад, от в нас є один хлопчик, який кидає все, кидає, наприклад, свій урок, якщо бачить, і підбігає до Регіни Вікторовни і завжди її намагається обійняти і поцілувати. От чомусь саме до неї. Чому? Бо вона дуже чуйна людина, вона робить життя дитяче краще. Вона дуже чуйна, справедлива, добра людина, і саме за це її дуже поважає колектив. Стати очільницею спеціалізованого закладу для дітей з особливими потребами було логічним продовженням її педагогічної кар'єри. Адже життєва позиція Регіни Гусак
допомагати людям і обов'язково тим, хто конче цього потребує. Завжди мене хвилювали проблеми людей і дітей, які потребували нашої посиленої уваги. А починалося все з її сім'ї. Вчителі за професією Людмила Володимирівна та Віктор Павлович навчили жити з людьми і для людей, любити і турбуватися про дітей. Тому сумніву в тому, що Регіна Гусак стане саме педагогом, не було. Я дивилася на своїх батьків, мені подобалося, що завжди навколо них діти, молодь, і мені хотілося бути вчителем. Тож після закінчення 22-го ліцею Чернігова навчалася на історичному факультеті у педагогічному університеті імені Тараса Шевченка. Здобула спеціальність методика викладання історії «Практична психологія». Повернулася в рідний ліцей і працювала за фахом. А згодом в інституті післядипломної педагогічної освіти методистом відділу інклюзивного навчання. Створила і очолила міський молодіжний центр «Жменя». Для того, щоб зробити або дозвілля цих дітей таким змістовним і залучити їх до спілкування з звичайними дітьми, або саме створити їм належні умови, щоб вони отримали професію, освіту. Волонтерство стало її покликанням. ШАНС, АРАТА, Голос батьків. В цих громадських організаціях вона активіст і учасник благодійних проєктів. У 2012-му вона стала переможницею обласного конкурсу «Благодійник року» в номінації «Кращий волонтер». Таке покликання Регіни Гусак викликає у багатьох повагу і шану до неї. Це чоловік дійсно переживає за людей. Він як ангел такий от. З определеною дуже крутою місією. Найбільшу підтримку в усьому Регіні Гусак надає її чоловік Андрій. Вони разом уже понад 20 років. Колись прийняли відповідальне рішення і стали прийомною родиною для особливого хлопця з інтернату, де волонтерили. Тож, крім доньки Олі, в них є і син Саша. У нас дуже теплі зв'язки, і ми дійсно як мама і син. А Оля з Сашою, це просто справжній брат і сестра. Це, мабуть, що таких відносин дуже часто не буває між рідними братами і сестрами. Я всім говорю, що це дитина від Бога. У 2016 році Регіна Гусак стала лауреаткою міського конкурсу «Жінка року». У 2017-му – лауреаткою обласної премії імені Софії Русової. А у 2018-му її нагородили грамотою Верховної Ради України за заслуги перед українським народом. Але найбільше досягнення у її житті – це діти. Сім'я підтримує жінку в усьому. Коли вона прийняла відповідальне рішення стати депутаткою міської ради, вони також зрозуміли її громадянську позицію. Для мене мама – це найкращий наставник, друг. Я дуже пишаюся її. Першими життєвими наставниками Регіни Гусак були її батьки. Від татуся вона запозичила оптимізм і почуття гумору, а від матері – працелюбність і старання. І саме від батька маю таке життєве кредо – сподівайся на краще, а готуйся до найкращого. І вважаю, що дійсно все в цьому житті буде, якщо приділяти увагу, зусилля, як кажуть, під лежачий камінь вода не тече, в принципі, все в наших руках, і кожен з нас, він живе так, як він хоче жити. Це вже від мами такий вислів. У шкільні роки наставницею була її класна керівниця у 22-му ліцеї Олена Могильна. Ми досі підтримуємо такі дружні стосунки. І саме таким, я вважаю, лідерським якостям і взагалі, встановлені моєї самооцінки, ця людина відіграла визначальну роль. Серед визначних особистостей на сучасному етапі її життя – чернігівський міський голова Владислава Трошенко. Це людина, по-перше, яка повірила в мене, по-друге, це людина, яка своїм прикладом демонструє те, що треба ставитися відповідально до всього, що ти говориш, що робиш, і навіть до всього, що ти думаєш. Людина, яка мене навчила робити завжди більше, навіть, ніж ти можеш, і навчила мене вимагати це і від
оточуючих. Зробити затишними і оновленими вулиці, відремонтувати дороги, облаштувати дитячі майданчики, реалізувати проєкти благоустрою, не забути привітати двірників за їх почесну працю і приділити увагу і допомогу тим, хто цього потребує. Регіна Гусак розуміє, як треба покращити життя звичайних чернігівців. Турбота про мешканців свого мікрорайону і усього міста – це ще й просто її людський обов'язок. Я живу і працюю там, де мене обрали люди. І я наголошую на тому, що мені не соромно дивитися в очі людям. Мені приємно, коли я йду на роботу, проходжу ще весь свій округ. Зі мною вітаються люди, дякують мені. Саме заради захисту дітей і людей з інвалідністю вона й пішла у політику. Але як жінка, вона ніколи не відчувала в політиці гендерної нерівності. Навпаки, завжди чоловіки намагалися і намагаються допомагати мені у виконанні своєї місії, тобто допомоги людям і дітям з особливими потребами. Її життєві принципи – це чесність і відповідальність, а ще – вимогливість до себе. В неї дуже багато друзів. Справжні друзі – ті, які розділяють і проблеми, і успіхи, вважає Регіна Гусак. І такі люди в неї, на щастя, є. Незважаючи на свою зайнятість, жінка намагається знайти час і на відпочинок у своєму рідному місті. Я дуже люблю центр історичний нашого міста. Вал, Дитинець, сквер Богдана Хмельницького. Також мені приємно, що і у нас з'являються сквери, парки. Вона пишається, що народилася і живе саме тут. Хоча в неї була можливість поїхати працювати і в Латвію, де живуть її родичі, і в інші країни. Але саме Чернігів заполонив її душу. Тут вона бачить майбутнє і прогресивний розвиток. Я вже бачу зараз, як змінився Чернігів за 5 принаймні років. Я бачу його квітучим містом. Я бачу його містом, де вирує таке туристичне життя. І я бачу наш Чернігів молодіжним містом, затишним, родинним містом успішних людей, людей, які пишаються своїм містом і своєю державою. Вже понад 20 років Регіна Гусак намагається ходити пішки, не користуватися транспортом, адже вважає, рух – це життя. Серед улюблених місць у Чернігові і озеро Святе, де колись хрестили наших пращурів. Сюди вона частенько навідується разом із своїм домашнім улюбленцем Реєм. Незважаючи на те, що я обіймаю посаду директорки навчально-реабілітаційного центру, все одно я дуже часто працюю за фахом. Є практичним психологом. І у мене є своє місце сили, те місце, де я поповнюю свій ресурс. Це місце, це якраз от урочище святе, ця каплиця. А ось чи не найкращим психологом для неї є її донька Ольга. Вони розуміють одна одну у співслова. У рідкі хвилини спільного відпочинку по рідному місту говорять про особисте. Може виникнути будь-яка ситуація, найскладніша, чи в когось якісь проблеми. Ми завжди це обговорюємо. І, мабуть, я не завжди кажу якесь рішення, але нам стає просто легше, коли ми просто спілкуємося. Вона старається завжди бути оптимістичною, тому що багато хто і надіється на неї, завжди знайде час для всіх, завжди дасть якусь пораду. Вона вміє наводити затишок вдома. Її хобі – кулінарія, а коронна страва – млинці. Вона любить приймати гостей, розповідає про свою маму донька. Сама ж Регіна Гусак поділилася, що мріє стати бабусею і видати книгу рукописів свого дідуся Павла Ніколаєва. Він був льотчиком і дуже відповідальною людиною. Тож вважає, що деякі риси характеру вона запозичила саме від нього. Жінка любить читати філософські твори Мирослава Дочинця, прозу Людмили Улицької та Михайла Велера. Усі ж її мрії наповнені світлом і позитивом. Щоб всім людям близьким, які мене оточують, щоб їм було спокійно, затишно поряд зі мною. Найглобальніша мрія жінки – аби всі діти були здорові, а щастя відчуває кожного дня, адже живе і працює в найкращому в світі місті і може допомогти відчути це щастя усім.